З перших днів війни Микола Маліков боронив кордони нашої країни в найгарячіших точках фронту. Внаслідок бойового поранення повернувся додому на лікування до дружини та двох діток. Але заслужений відпочинок проходить не так, як планував військовий. Замість проходження незначеної реабілітації, пан Микола був вимушений стати учасником сутички навколо проведення водного ресурсу до власного будинку. Ну, я купив тут хату, тут вода була. Воду проводив центральний водопровід, чи мій дід. Діти воду носять в відрах, щоб помитися, постирала, щоб жінка їсти зварити. Вода йде через мою землю, яка приватизована. І вони ходять, збираючи підписи, то, щоб мені воду не давати. Щоб якось вирішити конфліктну ситуацію, воїн звернувся до високопосадовців. Я звернувся до старости, до голови сільської ради. От вони приїхали, комісія, хай з ними рішають. Сусіди розповідають, що не розуміють позиції односельчан. Адже той, хто захищає країну, ризикуючи власним життям, має право на комфортні умови проживання. Дітки звернулися, попросили води. Я з кухні їм даю воду. Мені жаль дітей. Вони його обливають усяким брудом. Але він від Зеленського отримав нагороду за подвиги. Його брат теж на війні менший, на передовій. Але дуже багато вони зібрали підписів обманом людей, які проти, щоб йому дати воду. За що? Ще збурилися відрубати від неї, тому що вона їм дає воду. Ну як би ви не дали дітям, 10 і 12 років дітки носять воду. Я зверталася до юриста. Юрист сказав, якщо водопривід є, значить він там повинен бути. Він купив цю халабутку, поміняв вікна, поміняв двері. Тут криша прохудалася. Я не знаю, що вони хочуть із нього. Жителі села бідкаються, що підключення пана Миколи спричинить нестачу води для інших людей. Ми рік тому за свої кошти поверх 400 тисяч гривень встановлювали великий басейн, щоб вистачало води. Маліков, який служив на війні, хоче воду врізатися в центральний шланг. Він не лише один такий, хіба він один, а то якщо він хоче підключити ще 10, їх це підключить, і в нас ні в кого не буде води. І то, що ми збирали так тяжко гроші, і поверх 400 тисяч нас то стояло, то все піде, як кажуть, на смарт. За словами місцевих жителів, водопровід до будинків був проведений на їх власні кошти. Влада не виділяла нічого, абсолютно влада казала, що в нас до води немає нич. То є проблеми села. Учасниками конфлікту була скликана комісія, яка повинна буде вирішити цю суперечливу ситуацію. На засіданні комісії ми будемо шукати шляхи, щоб вирішити цю проблему. Допоки комісія намагається знайти рішення даної ситуації, люди залишаються один на один з проблемою, якої легко можна було б уникнути, якби влада відповідальніше ставилась до своїх обов'язків.